Чорнобильська катастрофа. Актуальні проблеми, напрямки та шляхи їх вирішення. Таку конференцію провели в Житомирському національному агроекологічному університеті. Науково-практичні заходи з чорнобильської проблематики проводять у виші щорічно, каже ректор навчального закладу. Проблеми радіаційного забруднення Чорнобильської зони в університеті досліджують вже майже 30 років. Тісно займалися проблемами реабілітації радіаційно забруднених територій, тобто як в аспекті вирощування сільськогосподарської продукції, так і ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, деактивації, радіологічного контролю, моніторингу, зокрема лісів, ґрунтів, води. Тому університет уже кілька десятків років займається цією проблематикою. Цьогоріч конференція міжнародна. До Житомирського вишу завітали білоруські та японські науковці, котрі мають досвід у подоланні наслідків радіаційних забруднень. Японці приїхали з виставкою фоторобіт, на котрих зображена радіація. Протягом 6 років ми займаємося дослідом по авторадіографії в префектурі Фукусіма, яка постраждала внаслідок аварії на атомній станції Фукусіма-1. Минулого року ми відвідали місто, яке знаходиться дуже близько до Фукусімської атомної станції. На жаль, там багато будинків були зруйновані землетрусами та цунамі. Дуже важко дивитися на це. Декілька днів тому я з колегою побував у Чорнобильській зоні відчуження, де виявив схожі наслідки. Декотрі дослідження потребують дороговартісної апаратури, тому науковці Житомирського національного агроекологічного університету намагаються долучати до своєї роботи іноземних колег. У нас в Житомирській області вже багато років дослідження. Відповідні є напрацювання щодо створення спільної лабораторії по радіологічному контролю і моніторингу. Тобто постійно працюємо в цьому відношенні. Зараз слабке місце, звичайно, це необхідність модернізації і сучасного обладнання лабораторної бази для проведення таких досліджень. В Житомирській області, як одній з найбільш забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи, діє дві структури, котрі проводять радіологічний моніторинг. Проте таких установ має бути значно більше, вважають в обласному управлінні екології та природних ресурсів. Фінансується робота двох установ, які безпосередньо займаються чорнобильськими проблемами. Це Народицька станція і відділ моніторингу чорнобильських проблем, який є в Житомирі, які проводять радіаційний моніторинг продуктів, землі. Безумовно, держава має приділяти більшої уваги, особливо матеріально-технічному забезпеченню таких наукових досліджень. Відкривав науково-практичну конференцію голова Житомирської облради. Посадовець окреслив коло проблем, котрі спіткали регіон через дію радіації. Найгострішим питанням вважає високий рівень онкозахворювань в області. Нині на Житомирщині проживає понад 12 тисяч ліквідаторів Чорнобильської аварії. Було відкрите в нас Чорнобильське відділення, де сьогодні всі ліквідатори, жителі постраждалих районів можуть пройти обстеження, можуть пройти оздоровлення. Зовсім недавно було в нас виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради України, на якому ми ставили питання про придбання дороговартісного обладнання. Це лінійний прискорювач, який коштує 170 мільйонів гривень. В державному бюджеті на наступний рік окремою строчкою буде передбачено ці кошти для того, щоб наші люди, які хворіють, могли отримати відповідну допомогу. Голова Житомирської облради наголосив, аби приймати правильні управлінські рішення, необхідно співпрацювати з науковцями та дослуховуватися до їхньої думки. Питання для науки теж дуже багато, тому що сьогодні, щоб підтверджувати ті чи інші факти, необхідно проводити відповідні дослідження. І це воно необхідно і для нас, і для жителів області, і, звичайно, для прийняття відповідних рішень. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1.